Черкаські депутати хочуть, щоб голів областей і районів призначав не президент. Натомість владці пропонують обирати на виборах. Таке звернення міська рада спрямувала до Верховної Ради України та президента Володимира Зеленського. У ньому обранці просять внести відповідні зміни до Конституції. Міські депутати переконані, що це було б логічним кроком у межах децентралізації. Нагадаю, нині своїми указами президент призначає голів обласних державних адміністрацій, а своїми розпорядженнями – голів районних адміністрацій.